Пошли в разных строях, видать, разные дружины. В разном веку, например, старшая кобета полетела. Видишь, Адам? Старша в червоном строю. Ну, супер. Ну, то есть, ну, фишпан. Италия. Ага, он Италия. То из разных краев. Собачек. Адамусенька, ну, попляскуйте. Пляскуйте, кохане. Чтобы подшимать. Направда? Тих людей. Попляскуйте. А пляски для тих людей. Глосно. А ты, пан, ежи, довожи воду. Воды, пан, довожи. Ага, ясно. Напоя. Ясно, ясно. Дальше, пан, ежи. Ну. О. Ух ты. Як засува, Адамусенька. Супер. Я бы так не потрапила. А ты сенча ежи, правда. Так, і справді, все пожонку. То міжнародові якісь вистіги? Заводи. Так, тихо. А то сконт? Навіть не вім. Ну, пляскуйте, підносьте на духу. Що ви так жалуєте? Якщо б я не робила фільміка, то я б пляскувала. Я подивим таких людей. Прошу побачити там далі. Прошу побачити там далі, далі. О, вони бігають. О, прошу. Ну. Дуже цікаво. О, тихо, ух ти, як файно, супер. Дуже файно. Ух ти, як там бабка летить. Дуже цікава каверинка. І ністити ми ще не можемо ту сидіть. Але ту ж хтось сидить за столиком. Прошу побачити. Голубечка така. Палома. Є така пісенка навіть. Хішпанська, Ля Палома. А там те кобіти і літають, бігають. Так. О, супер. Супер. Так. Хто там? Знову яхти. Люди. Та голубечка. Ля Палома. Знову до Санта-Барбара. Як мені сподобалась така варенка тут. Супер. Ой, треба кидись до касіна подійти. Там трошечки заграти. Може щось виграти? Може. Так, кохані, може виграємо? Так, граємо. Будемо. Ну ми і так граємо. З життям. Бабочки, забачи, які дві бабочки. Супер. Браво. Браво. Ну, супер. Ну, трудно. Часами чоловік може не влічить. Важить треба. Але треба ризикувати, повім вам. Напевно треба. О, Боже мій, який пісик там. А кобіти там? Бігаємо. Ми бачили Франція, Влохи. Італія, Британія, але не бачили з Польщі. Республіка Чеська. Чеська Республіка була. Так, була. Так. Тут і стоїмо коло касіно. І ж так міжимося, куди впасть до нього, до середка. І випасть на колеса. Оглядаємо, ну що тут за імпреза цікава. Ровежисти, я думаю. Що тут? Люди тут забрали. О, вистіги роверові, можливо. Ровежисти поїхали. Адамусенька. Опа. І знову забачики. Ми йдемо з пляжі. На Кампалісі. Води не віємо. 18-19 стопні. Іля. Так, Адамусенька. То ти... Ну, забач. Вистіги якісь. Бандом далі поїхали. Кампалісі стоїть. Так, поїхали. Так. Дуже люди, я знаю. Там де касіно. Ну, завжди щось діється. Цікавого навіть.
mój Marcello też Adam zaciekawlen tym wszystkim. Co dzieje się? A to tylko maj. O Boże, moje tak myślę. A co będzie latem? Może za dużo tych lachenty? Концерт на променаде, эксплонада. Thank you.
цудоўны вечёр в Аліканце. Пазрывяем вам усіх.